житловий комплекс «Парус Парк» на Кульпарківській, 63. Нова архітектура стилю та комфорту. Будинок, на який ви чекали. Деталі на paruspark.lviv.ua. Вибух у Винниках. У новобудові обвалилось перекриття, а у сусідній школі посипалися шибки. Експерти кажуть, такий вибух міг спричинити щонайменше кілограм тротилу. Неприємний запах? Повідомте у водоканал. Відтепер поскаржитись на сморід можна онлайн. Позбутися неприємного запаху Львову допоможуть французькі експерти, але долучатися просять і самих львів'ян. Львів'яни подарували йому нове життя. Раритетний трамвай знову на рейках. Нове дихання. Вже у травні цей старенький трамвай вийде на новий екскурсійний маршрут. Вітаю! Про події понеділка, 11 квітня, у головних новинах Львова. У Винниках стався вибух у новобудові. Ударна хвиля знесла перекриття між поверхами, паркан та навіть вибила вікна у сусідній школі. Експерти кажуть, ймовірно, зловмисники заклали щонайменше кілограм тротилу. По попередній версії зловмисники залізли через вікно, от тут поклали заряд. Отут був епіцентр взриву. Це сталося в ніч на неділю. Навколо уламки цегли, перекриття та почорнілі стіни. Неподалік повалений паркан та розбиті шибки у школі по сусідству. Бабахнуло так, що було чути не лише у Винниках, а й у Львові. Десь кілометр. Така волна пішла. Ну, та чути, що... І то не граната зірвалася, то ясно, то зривне устройство. Яке... А що зірвалося, думаєте? Щось саморобне. Військовий експерт каже, тут працював професіонал. Тут біля кілограму, або навіть більше по вибуховій силі, ну, в тротиловому еквіваленті. Якщо комусь заважають атошники, ну, то буде протидія атошників відповідно. Яка саме? Ну, ми своє попробуємо зробити незалежне розслідування. Збитки через вибух – кілька сотень тисяч гривень, нарікає керівник будівництва. Щоб усе відновити, потрібно 2-3 тижні. Цей будинок звели за програмою «Доступне житло Львівщини», де люди з незахищених верств могли отримати житло за нижчою ціною з виплатою впродовж 2-3 років. Один власник є учасником АТО. Наразі Іван Росоловський не хоче називати ймовірних підозрюваних. Багато перешкод, скажімо так, чинили конкретні люди. І хочу сказати таке, що тут були напасті з різних сторін. Наголошую, що подали, тобто була там позовна заява в суді, було два суди. Один суд ми виграли близько 3 місяців тому. І в п'ятницю було рішення суду, тобто, що в нашу користь. Мають здати будинок в експлуатацію влітку. Зараз у поліції стримано коментують цей випадок. Про вибухівку тут наразі не говорять. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Було встановлено, що впало бетонне перекриття між першим і другим поверхами новобудови. Вже призначено ряд експертиз, розпочато досудове розслідування. За ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Довкола цього будівництва ще раніше розгорівся скандал. Теперішні власники судилися із колишніми претендентами на квартири. Тож не виключено, що з допомогою вибухівки конкуренти намагаються звести порахунки. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Сів за кермо нетверезим, вчинив ДТП. На перехресті вулиць Липинського і Богдана Хмельницького біля дорожнього кільця водій на «Фольксвагені» їхав на швидкості та не вписався у поворот. Як наслідок, гальмівним шляхом пошкодив кущі туї на одній клумбі, технічний тротуар та газон на іншій клумбі. Зупинився 39-річний водій неподалік рекламних щитів. Усе це побачили свідки і повідомили поліції. Перевірка встановила, що водій був під мухою, його крові виявили 2,97 проміли алкоголю. Спочатку він вирішив вести нас в оману, трішки сказати, що це не він керував, що в нього викрали автомобіль, і він намагався його догнати. На результаті він відмовився від своїх свідчень.
Мати-нападниця. У Львові молода мама побила палицею дворічну дитину і бабусю. Як з'ясували наші журналісти, цей напад далеко не перший. Мати тримає у страху весь район. Однак ніхто жінки не може притягнути до відповідальності. 67-річна пані Парасковія змушена ходити в хустині і темних окулярах. Ховає гематоми і зашиту голову. Куртка порвана від ударів, та палка була з цвяхами. Порвана вся куртка в крові, вся кофта в крові, спідня білизна вся в крові. Це трапилось, коли гуляла із дворічною внучкою в парку. До дівчинки почав чіплятись незнайомий хлопчик. Бабуся йому зробила зауваження. Та не встигла і моргнути, як підбігає мати хлопця, витягає з візку палицю з цвяхами і б'є нею дворічне дитя і літню жінку. Я внучку під пафутою, давай тікати, думаю, щоб її я так тою стороною зверталася, щоб мало, то малої тільки подряпини. Дворічна Надійка зараз спить, але бійка стала стресом для дитини і для її мами, доньки пані Парасковії, яка прибігла на місце. Дитина кричала несамовито, плакала, заходилася і кричала «йдемо». Так, жінка кричала в адекваті, що я заб'ю вас. Мати Надійки не показує свого обличчя, бо боїться, жінка нападе на дитину ще раз. Зате розповіла про нападницю в соцмережах. І виявилось, її жертвою став не один львів'янин. Сьогодні вона билася з людьми в сільпо на Науковій. Славнозвісна палка була при ній. Тримає біля дитини. Ця жінка побила маленьку дівчинку, дитині на вигляд 8-10 років, за те, що зачепила візочок її дитини. І не лише в інтернеті. На районі палка горе матері наганяє жаху. Вона навіть вроді би з собою в колясці возить палку. А в дитсадку, в якому недавно побувала нападниця із своїм сином, палицею по голові дісталось завгоспу. Жінка зробила зауваження – не топтати щойно посіяної трави. То в неї палка з цвяхом, і в неї пробила судину, і та кров бухкала, знаєте, наверх. Там так лило, я коли повернула голову, вона вся була залита кров'ю. Тепер пані завгосп в довгій відпустці, а батьки не на жарт бояться за своїх дітей. Адже жінка полюбляє гуляти біля садка. Ми стараємося тримати закритою територію, ми встановили домофон на дверях закладу. Поліції розповіли, ця жінка фігурує уже в 4 кримінальних провадженнях. Психіатричну експертизу пройти відмовляється. І затримати її не можуть. Їй загрожує лише... Санкція передбачає громадські роботи і штраф. Ми пішли додому до нападниці, аби отримати хоч якісь пояснення. На поверсі одразу ж бачимо знайомий візок. Головою вибий! Та вийдіть до нас, та будьте сміливі! Що? Головою бийся в двері, так буде голосніше. Пішла звідси, та не маєш права тут знімати. Ми вже збираємось іти. Як виявляється, до нас викликали поліцію. Мовляв, журналісти виламують двері. Ломилися в двері. Чого? Для чого? Та дитина не винувата. Це матір нападниці. Лише у неї вдається взяти інтерв'ю. В той час донька кричить не своїм голосом із кімнати. Я вам говорю, що дитина не винувата. Її просто на неї написали клевету, і вона вже не може. В неї нерви її зірвали. Скажіть, вона боїться, виходить. Цього не психолог був, вона нормальна. Вона просто, я говорю, просто не треба її переслідувати. Вона нікого не била, ніяких дітей. А із-за тих дітей ці бабки підбігають без кінця на вулиці і без кінця хочуть з нею розбиратися. Що ти вона закриє двері, бо я її зараз їм палкою? Донька погрожує і власним батькам. А ще всі побиття 24-річна жінка робить на очах у свого 3-річного сина. Це порушення прав дитини. Дитина була свідком фізичного насильства щодо іншої особи. Так чи не так? Тобто говорити про те, що це є порушення прав дитини, звичайно, що є. Якщо це доведуть, соціальна служба має право забрати у жінки дитину. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, Віталій Чвак. Головні новини Львова. Не на своєму місці плати штраф. Львівські полісмени наводять лад на парковках для автівок людей з інвалідністю. З ревізією навідуються до закладів харчування та супермаркетів, де є спецпарковки. До такого вдалось після неодноразових скарг людей з фізичними вадами, мовляв, місця, передбачені для них, займають водії без посвідчень. Рекорд зібрав Шевченківський район. Там полісмени винесли 5 постанов за невиконання дорожньої розмітки. Ще 5 порушників знайшли в інших районах міста. Вони мають сплатити штраф 255 гривень. Ще понад 20 водіїв попередили. Зауваження від поліцейських отримали і заклади, які не облаштували спецмайданчиків.
Відповідно, такі місця ми перевіряємо і надалі будемо перевіряти для того, щоб пересічний громадянин зрозумів, що якщо в нього немає фізичних вад, то він може свій автомобіль поставити подалі і спокійно добратися до місця, яке йому потрібно. Частину Яворівського полігону під садибу олігарха. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом недбальства військовослужбовців, які надали в оренду 30 гектарів землі полігону приватній фірмі. Наші журналісти виявили, на цій землі побудував немаленьку хатинку почесний президент футбольного клубу «Карпати». Яворівський полігон – один із найбільших у Європі. Гордість України – місце міжнародних навчань і візитів президента. А ще тут тисячі гектарів соснового лісу, звірина і чисті озера. Ласим шматочком – гріх не скористатись. Посеред Яворівського полігону є 29 гектарів, які ретельно охороняють. Через шлагбаум проїхати неможливо. Охорона. Охорона кого? Об'єкту. На територію проїжджають лише обрані люди. Доброго дня! О! Чому ви знімаєте? Чому я не маю права? Ну давайте вийдемо туди, будь ласка. Чому? Я вас дуже прошу, давайте, пані. Боже, а що ж трапиться? О, ні, нічого, нічого не трапиться. Давайте, будь ласка. Вийдемо і то все. Чого ви знімаєте, шановний? Чекайте, не знімайте, будь ласка, я вас дуже прошу, не треба знімати. Будь ласка. Чому? Хто ви такий? Зараз, хвилічку. Чоловік з татуюванням ВДВ назвався Русланом. Однак кого він представляє, не сказав. А от дядечко біля шлагбауму зізнається, він – працівник охоронної фірми «Ірбіс». Саме ця структура і орендує 29 гектарів цінної військової землі, яку чомусь так пильно охороняє. За умовами договору фірма орендує цю ділянку для рибного господарства, а ще зобов'язується за власний кошт зробити капітальний ремонт, поточний та інші види ремонтів орендованого майна, тобто старого військового профілакторію. Через шлагбаум ніяк, а от відеозйомка зверху показує, що приховують за парканом. Профілакторію ніхто не ремонтує, а на території виріс штучний острів із мисливським будиночком. Штучно, самовільно споруджено острів шляхом намиття піску, і на ньому було споруджено будівлю близько 100 квадратних метрів. Це все заборонено. Вони незаконно побудували там паркан і не здійснюють пропуск. Крім військової прокуратури, порушення мала б побачити і інша військова структура, набагато ближча до цієї землі. Та Яворівську кеч, яка і надала цю землю в оренду фірмі «Ірбіс», така реальність зовсім не бентежить. Нам в коментарі вони сказали, що будинок на озері вважають альтанкою. Це альтанка. Але ж ми бачимо, це 100 квадратних метрів будиночок, це не альтан. Ну, я хочу сказати, альтанки бувають різних, напевно, що розмірів. Оренду плату нам сплачують, і претензій ми до них не маємо. Будиночка Яворівська квартирно-експлуатаційна частина не бачить. Та невже не помітила, у своєму ж договорі аж надто вже низьку плату за оренду – 3850 гривень за місяць. Нас погоджує фонд держмайна і спеціальні спеціалісти, які визначають дану суму. Спеціалісти визначили, оренда профілакторію, а це більше тисячі квадратних метрів і величезного шмата землі, коштує як однокімнатна квартира у центрі Львова. Неймовірна знижка для «Ірбісу» – ще не все. Курсанти Львівської академії сухопутних військ тут розчищали земельну ділянку. Що ж це за фірма така «Ірбіс», яку так полюбили військові? Власник «Ірбісу» є борщ Андрій Васильович. Людина не публічна. У квітні 2014 року охоронна фірма заснувала спілку товариства мисливців та рибалок «Ірбіс». Її керівником є той самий Андрій Борщ, а співзасновником – ТОВ «Народна команда футбольний клуб «Карпати». Засновником народної команди футбольний клуб «Карпати» є кіпрський офшор LBL Mark Limited та юрист Євген Пакош. Він же ж адвокат львівського олігарха і почесного президента футбольного клубу «Карпати» Петра Деміцького. Він тут практично живе. Машини його часто тут їздять. Два чорних джипа. Тут живе пан Деміцький? Я не знаю, хто тут живе. Схоже, саме Петро Петрович де-факто побудував на Яворівському полігоні будиночок. Домовився з військовими, обгородився, на охорону поставив свою ж фірму «Ірбіс» і навіть вирішив домовитись із мисливцями, які мали по сусідству своє господарство.
Петро Петрович запропонував, що він хоче викупити перше озеро, друге, третє. Вони оцінили четверте озеро площею 18 гектарів в 101 тисячу гривень. Ну, це абсолютно смішно. Димінський з сусідами не домовився, відтак вирішив їх змінити. У 2014-му суд вирішує забрати все майно у мисливців, натомість утворюється нове мисливсько-рибальське господарство – Старичі. Дуже лояльне до Петра Петровича. Олігарх, не олігарх. Я цю людину знаю тільки з порядної, положительної сторони. Ось такі вони – нові сусіди Петра Петровича. Недарма мають доступ до шлагбаума, який закриває вхід до будиночку Демінського. Разом з ними потрапляємо на територію. Нам показують усе, крім садиби. Де будинок Демінського? Будинок Демінського? Тут, тут немає такого будинок Демінського. Там на озері, на острові, що там знаходиться? Там є острів, там є в нас зимували, де ми перетримуємо рибу. Там є виробнича зона у нас. Йдемо на острів і сінували. Нас зупиняють. При мені я кажу, слушай, не дозволю знімати це діло. Що ти, ви все зняли тут? Или що? Я ще нічого не зняв. Ну тоді підемо. Так а чи є це? Ви знаєте своїх сусідів? Чи, хто тут орендує? Це пан Думінський. Тепер зрозуміло, у Демінського є ще одна охорона – мисливці. А от про домовляння з військовими дізналась прокуратура. Ініціює розірвання угоди, а ще відкрила кримінальне провадження про недбальство і Яворівської кеч, і навіть колишнього міністра оборони Саламатіна. Адже без погодження міністерства ділянки ніхто б в оренду не дав. Як визначає взагалі військові, кому надавати? Землі оборони повинні використовуватися виключно для цілої оборони і для Міністерства оборони. Сам Петро Демінський пояснити свою причетність до земельної ділянки пообіцяв за 2 дні. Ми чекаємо. Христина Шевченко, Віталій Чвак, Олександр Бабухін, Ростислав Подолець. Головні новини Львова. Погано пахне, повідомте онлайн. Про неприємний запах у місті львів'ян просять повідомляти на офіційний сайт Львівводоканалу. Там запровадили онлайн-форму подання скарг від мешканців. Так львів'яни допоможуть водоканалу визначати походження запахів. На підприємстві обіцяють оперативно реагувати на локальні повідомлення від мешканців. Онлайн-форму запровадили за рекомендаціями французьких експертів, з якими Львівводоканал співпрацює. Залучення інвестицій у модернізацію очисних та каналізаційних споруд у Львові почали ще раніше, однак для напрацювання комплексних дій потрібна і допомога мешканців. Повідомляти про неприємні запахи можна також у диспетчерську за номером 276-2050. Є різні причини поширення неприємного запаху. Деякі з них ми вже ідентифікували. Так, там, скажімо, там очисні споруди міста Львова або напірні колектори. Однак є деякі причини, яких ми не ідентифікували. І, власне, задля того, аби з'ясувати, чому, при яких обставинах, при яких атмосферних якихось змінах, які, власне, є джерела запахів, ми просимо львів'ян повідомляти нам про це. У Максима Стасєва, за здоров'я якого уболіває вся країна, погіршення. 17-річний пацієнт досі перебуває в медійській клініці, у нього піднялась температура через інфекцію. Тож медики змінили режим лікування та харчування. Індійські лікарі і далі готують хлопця до операції, але через виявлену інфекцію змушені постійно її відкладати. Тож на чергу для надання трансплантанта кишківника Максима ще не поставили. Грошей на лікування у сім'ї Максима Стасєва вистачає. Один день перебування в індійській клініці разом з медикаментами, харчуванням та консультацією лікарів коштує $100. Нагадаю, у Максима Стасєва кілька місяців тому виявили рідкісний синдром Ледда – неповний поворот кишківника. У короткі терміни вдалося зібрати понад 250 тисяч євро, аби хлопця прооперували в Індії. Стан Максиму є важкий, Максим температурить. По останніх посівах, які йому були проведені, в нього висівається стафілококк, постійно йде зміна антибіотикотерапії. У Максима відмінено повністю ентеральне харчування, яке він отримував, тому що на останніх обстеженнях КТ, яке робили червоною порожнини з контрастуванням, було наявність вільної рідини. Не вільної рідини, а повітря. Нове життя старенького трамвая на Львівелектротрансі презентували відновлений ретро-трамвай. Це німецький вагон марки Т-57. Наступного року буде 60 років, як він в експлуатації. На Львівелектротрансі його використовували як пересувний зварювальний цех. І після майже року модернізації він знову возитиме пасажирів вулицями міста.
Ось таким майже безнадійним здавався старенький вагон на перший погляд. Геть розкурочений, купа металобрухту, скажете ви. Та очі бояться, а руки роблять. З таким настроєм взялися за реставрацію раритетного трамвая львівські ентузіасти. В дійсності в світі його практично немало де є. Може, є де 3-4. Цей трамвайний вагон безцінний. За штурвалом готи – старожили львівського трампарку. Каже, ще добре пам'ятає, як саме ці вагончики курсували містом. Техніка надійна і не мала підвести, адже все робилося в оригіналі. В п'ятницю була проба, проїхали нормально, гальма, все відповідає нормі так, як має бути. Після майже 9 місяців праці вагон знову на ходу. В готі перебрали майже кожен гвинтик. Не лише душу, а й свій вільний час вклав у старенький трамвай Антон. Цей проект успішно завершено. На черзі нові плани щодо ретротехніки, якої в депо не бракує. Зараз було би добре було відродити, повернути до життя трамвай Татра Т4. Так званий пончик трьохдверний, який теж 30 років їздив по нашому місту і бажано його зберегти в вигляді, наприклад, трамваю-кафе. Європейською копійкою доклалося чимало іноземців. Австрієць Вольфрам – один із них, хоча й жодних сум не виказує. Нині до Львова прибув, аби проїхатися старенькою готою, яку таки вдалося реанімувати. Рік минув, і ми бачимо цей вагон у дійсно прекрасному стані. Ви бачите, наприклад, тут він був інакше, сидіння не був рік тому. І тепер фактично він виглядає так, як виглядав 40 років тому. «Львівелектротранс» вже підписав угоду із туроператором про співпрацю, про усі фішки дивотуру на рейках поки що не зізнаються. Маршрут ще узгоджують, як і дату офіційного старту. Я ще не можу сказати, чи до Дня міста, чи це буде в період травневих, чи до Дня міста, чи трошки пізніше, чи раніше, бо ще планується трішечки укультурити цей вагончик. Тут будуть ще дуже гарні фотографії старого трамваю висіти, і інформація, і фіраночки, тобто буде дуже-дуже мило і гарно. Проїхатися древніми вуличками автентичним транспортом можна буде вже у травні. Віталій Кубліков, Роман Миленький, головні новини Львова. 100 років історії. Музичне училище імені Людкевича святкує 100-річчя будівлі, в якій працює. Це була перша будівля товариства імені Лисенка, де розташувався музичний інститут. Окрім історичної вартості, споруда має неабияке мистецьке значення. Над оформленням інтер'єру, зокрема актових залів, працювали відомі львівські майстри. Стіни тут прикрашають розписи Модеста Сусенка, копії робіт Олекса Новаківського, унікальні вітражі та барельєфи. До 100-річчя у музучилищі організували день відкритих дверей. А студенти закладу дали концерт. Зараз тут навчається більше 300 молодих людей. Випускники училища продовжують своє навчання в Австрії, Чехії, Польщі, найкращих музичних вишах Львова та Києва. Власне, 12 червня 1916 року ця будівля була освячена, і вперше у неї війшли українці, маючи нарешті домівку для свого театру, для зібрань, для балів, для громадських подій і, звичайно, для навчального закладу, який готував музикантів-професіоналів. Дивіться наші новини також в інтернеті на нашому порталі «Західне ТВ». Далі про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатися. На все добре. Щастиво. Понад 6 мільйонів доларів інвестицій. Японська компанія «Фуджікура» офіційно відкриває свій завод у Львові. Хоча саме виробництво запустили ще на початку року. Виготовляють автопроводку. Наразі лише для марки Volkswagen. На тиждень завод продукує до мільйона кабелів. Про технологічний процес на заводі розказують неохоче. Найважливіше тут вчасно виявити брак. Тому кожен кабель розглядають під мікроскопом. Кожну партію, яку ви виробляємо машинами, її переглядаємо, щоб браків не було на лінії, щоб не допускати браків. Цікаво, що складають кабелі колишні держслужбовці, освітяни і навіть кухарі. Завод навчав усіх працівників, тому технічної освіти не вимагали. Пан Віталій – вчитель історії. До Львова переїхав із Горлівки, коли почалися бойові дії. Роботу за фахом, каже, знайти було нереально. Я працював до останнього в школі. Там мій директор і переважна більшість підтримали оцю всю ДНР-ю. Я виступив проти. Для мене взагалі новий досвід.
все нове, нові враження. Ну, цікаво, але спочатку було дуже-дуже складно. Зараз на Фуджікурі понад 500 працівників, але це лише перший етап запуску виробництва. 5 років тривали перемовини з компанією Фуджікура. Вона прийняла рішення не просто прийти в Україну, а прийти конкретно до Львова. На сьогоднішній день 550 людей мають стабільну зарплату. До середини 2017 року буде працевлаштовано 3 тисячі людей. Оглянути виробництво вирішив і президент України. Його чекають на заводі цього четверга. Оксана Лабойко, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Ось тут давні українські ікони, серед них і ровесниця Львова. У реставраційній майстерні Національного музею імені Андрея Шептицького готуються до масштабної виставки «Юрій Змієборець та святі воїни». Більшість із цих ікон не бачив ніхто, крім хранителів фондів музею. І нарешті на День Львова скарби покажуть публіці. Та аби шедеври постали у всій своїй красі, їх реставрують. Півсотні творів із кропіткою працею відновлювали кілька десятків реставраторів. Не один рік. На протязі 2 і більше років ми день в день працюємо над творами. Роботи йдеться різного складності були. І знімати тільки, як кажуть, поверхневі забруднення, а більшість – то потемніла олівна плівка. Покажуть ікони 13-19 століття із різних регіонів України, авторства і народних майстрів, і справжніх зіркових, якщо висловлюватися по-сучасному, іконописців. Це буде така зіркова виставка. Буде і той же ж самий Юрій Луки Долинського з церкви Юра, і буде архангел Михаїл і Пензля, і Конзелевича, і Рудковича, і менше знаного Шостаковича. Однією із найбільших сенсацій виставки стане ось цей архангел Михаїл. Науковці визначили на 99%, що автором є славетний львівський іконописець Федір Сенькович. Ірина Мельник повертає його до життя. Оцього золота, срібла видно не було, вона була повністю темна, потемніла від кіптів і від забруднень. Ну, перше, що довелося зробити, це укріпити ті місця гостроаварійні. Другим етапом було забрати ті різночасові пізніші вставки. Я приступаю вже до тонування ікони. А ось ця робота народного майстра 16 століття донедавна була мало не чорним квадратом. Ця ікона була дуже чорна. Кіптява, забруднення впресовані в структуру фарбового шару, все замаскувало живопис. При реставрації ставалося не одне відкриття. Знаходили цілком унікальні, незвичні сюжети. Унікальний чим? Що всі привикли, Юрій Змієборець, це має бути на коні, борець. А це стоячий постать воїна, вріст. І якби ми не знайшли внизу дракончика голову і принцесу з боку, ніхто б і не подумав. І нарешті, після років підготовки, виставку «Юрій Змієборець та святі воїни» відкриють 6 травня на Юрія. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова. Економте час та гроші. Приходьте на ярмарок житла та придбайте квартиру зі знижкою. Десятки забудовників, вигідні пропозиції. Лише 4 дні. Торговий центр «Марк». Моє шанування, головні спортивні новини міста. До вашої уваги. Вплав на велосипеді та бігом. Українські триатлоністи відкрили сезон у Львові. Іспит на витривалість для себе влаштували більше 150 спортсменів. І оскільки погода ще не дозволяє плавати у відкритих водоймах, змагання на Кубку Лева поділилися на кілька етапів. Поки мандраж, в принципі, ми переживаємо. Волнуємо. Поки що мандражуємо, хвилюємося. Сподівалися на більш сонячну погоду, але нічого. За плечима плавання, попереду вело та біговий компоненти. Атлети гасатимуть на залізних конях та на своїх двох навколо арени Львів. Перед стартом останні настанови. Переднім колесом ставити велосипеди в стойку і мати на увазі, що наші львівські стойки, вони специфічні. Якщо ви поставите перший прийом, велосипед може впасти.
Першими кидають виклик трасі дорослі учасники. Упродовж усіх етапів їм слід здолати дистанцію 10 кілометрів 300 метрів, яку у триатлоні ще називають суперспринтом. Протистояння примхам погоди та круті повороти додають змаганням родзинки. Після велогонитви спортсмени змінюють взуття для шосейного бігу. І крізь львівський туман пробираються до фінішу. Лаври переможця вже другий рік поспіль дістаються запорожцю Юліанові Дем'янову. Дуже потужним був велозаїзд, а під час бігу я вже все робив з останніх сил, аби фінішувати якнайкраще. Коли біг перший відрізок, поборовся із хлопцями за перше місце, але на зворотньому шляху я додав, виклався на останньому подиху, зробив фінішний ривок. Триатлон – змагання на межі можливостей, тож не зійти з дистанції – уже непоганий результат. Тяжко було. Пробіг я не останнім, ну і не першим, десь в середині. Дуже було тяжко на велоетапі, особливо на повороти. Не входив я. Я розраховував на більше. Тренувався, був на зборі в цьому місці. Львівський турнір – шанс для спортсменів зачепитись за місце в національній збірній. Адже має статус першого етапу Кубка України. По-моєму, 9 кубків, 9 етапів, і по сумі всіх етапів буде приділятися, по-перше, збірна України. Далі змагальну естафету прийме Житомир. Марічка Думач, Олег Кухар. Головні новини Львова. Марічка Музичук стала володаркою українського спортивного Оскара. Національний олімпійський комітет і Міністерство молоді та спорту визначили героїв минулого року. Церемонія відбулася в 10-те. Найуспішніших обирали у 8 номінаціях. Львівська шахістка перемогла у категорії разом з олімпійцями. Себто стала найкращою серед представників неолімпійських видів спорту. Це звання вона отримала завдяки тріумфу на шаховому мундіалі 2015 року. Марічка Музичук стала єдиною львів'янкою, якій вдалося здобути Оскар цього разу. Чемпіони. Галицькі Леви вже утретє здобули золото юнацького чемпіонату України з хокею. Цього разу львівська команда виборола його у Херсонського Дніпра. Перший фінальний поєдинок до останнього тримав напругу і лише наприкінці третього періоду Леви таки забили переможну шайбу. Вона гарантувала команді чемпіонство, тому останній поєдинок став уже просто видовищем. Золотий кубок в руках і гучні овації. Ці тріумфальні відчуття вже знайомі юним хокеїстам. От тільки до третьої церемонії нагородження єдина формальність – останні три періоди. А це нагода вкотре похвалитись перед дівчатами. Галицькі Леви! Галицькі Леви! Нам дуже допомагає, всі не ходять сюди, підтримують нас, ну, ми з ними так спілкуємося дуже добре. Так як ми вчора стали чемпіонами вже, то ну, сьогодні був вже хороший настрій, вже веселіше було якось грати, вже не було такого мандражу, ну, і зібралися і позабивали. А забивали Леви поступово, зберігали інтригу рахунку. В перерві між своїми трьома голами у першому періоді дарували можливість і дніпрянам, втім гості ними не скористались. Кожен хотів обіграти всіх, забити гол, не грали на місцях, не виводили шайби з зони. Натомість галичани продовжували своє фінальне шоу. Другий період також виявився спекотним для воротаря Херсону. З численних ударів дві шайби таки залетіли у його ворота. Втім, дальні удари Левам не виходили. Напевно, фізична підготовка трохи слабенька. Треба більше готуватися, віджиматися там. Ну, сил більше є і сильніші бросок іде. Попри розгромний рахунок, вболівальники з Херсону переживали за свою команду до кінця. Підтримати дніпрян у фіналі чемпіонату їм не завадять жодні кілометри. З Харкова десь людей 9, із Херсону 8. До Львова обов'язково. Новояворівськ нам дуже подобається. Хороша атмосфера, хороший хокей. Для них дніпряни і забили гол престижу у третьому періоді. У результаті 5-1 – жирна крапка у сезоні. І довгожданий кубок знову в руках львівського капітана. Як вам сказати, емоції зараз такі трошки спустошені, бо сезон був насправді дуже важкий, і ті ігри були ключові в чемпіонаті. Ну, я дуже щасливий, що ми виграли.
підсумках третє золото юнацького чемпіонату України та гідна гра у першості Польщі, де фінал господарі зіграти не дали. А попереду у команди з Новояворівська ще турнір у Талліні. Там зіграють проти збірної Естонії, Латвії, Швеції, Фінляндії та Білорусі. Оленка Кук, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Львів'янам традиційно полегшить доїзд на Єврокубковий поєдинок. У четвер донецький «Шахтар» прийматиме португальську «Брагу» у матчі відповіді чвертьфіналу Ліги Європи. Відтак для комфорту вболівальників до головного стадіону міста курсуватимуть шатл-баси. Працювати вони розпочнуть о 20:00 і їздитимуть від площі Петрушевича та від кінотеатру Довженка до арени Львів. Після завершення футбольної дуелі шатл-баси розвозитимуть глядачів у зворотньому напрямку. Громадський транспорт продовжить роботу до 2:00 ночі. Очікують, що під час протистояння «Шахтар» Брага буде справжній аншлаг. Однак гостьовий сектор буде майже порожнім, оскільки португальський клуб викупив лише сотню квитків. Громадський порядок забезпечуватимуть стюарти та патрульна поліція. Забезпечимо регулювання руху на світлофорах, на перехрестях. Порядок буде при в'їзді на стадіон, при паркуванні на стадіоні і також випуск всіх автомобілів після футболу. Ворота стадіону будуть гостинно відчиненими за 2 години до початку матчу, тобто о 20:05. Тому велике прохання до вболівальників приходити заздалегідь, аби почути гімн Ліги Європи, перебуваючи на своїх комфортних місцях в чаші стадіону, а не десь в натовпі біля турнікету. Це усе найцікавіше життя львівського спорту на сьогодні. На все добре, тримайте себе у формі. Німецька надійність та педантичність. Тільки погляньте на останні моделі преміум-сегменту Audi та BMW, зібрані на високотехнологічних лініях Європи. І хто б міг подумати, що ці салони – made in Ukraine. Усі ці елементи преміум-сегменту BMW та Audi шиють у Городку на заводі «Бадер Україна». Перше, що звертає покупець, клієнт преміум автомобіля, коли сідає в салон, він звертає увагу на якість матеріалів. Вони в захваті від даного салону, від якості, від пошиття, від декорів. Ми горді тим, що наші люди долучаються, є співучасниками творення такого якісного продукту. Ось такий ідеальний шов забезпечують комп'ютеризовані станки. Німецькі лекала у руках українців нічим не поступаються європейській якості. Відтак відсоток браку тут дорівнює нулю. Звичайно, це виснажлива робота кожного із наших працівників. Увесь процес від початку і до кінця контролюється і випробовується. Остаточний продукт перевірений на 100%. Тільки так ми гарантуємо найвищу якість виробів. «Бадер Україна» збільшує штат, оскільки через нарощення замовлень від автогігантів українське представництво розширюється. У Рясному буде ще один завод «Бадер». Наразі підписали великий контракт в 2015 році з BMW. Зараз у нас працює близько 2000 працівників. Плануємо набрати ще також 2000 робітників. Для команди не існує вікових обмежень, та навіть відповідна кваліфікація та досвід роботи тут не головне. «Бадер» готує та навчає персонал для себе, гарантуючи офіційне працевлаштування з достойною зарплатнею. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – спеціальні пропозиції на квартири в другій черзі будівництва на вулиці Величковського. «Екодім» – 247 0007.